Відомий український журналіст і ведучий Олесь Терещенко потребує допомоги. Він бореться з онкохворобою. В Україні Олесь пройшов перший блок хіміотерапії. Тепер вже в клініці Ізраїлю Терещенка мають додатково обстежити і продовжити лікування. Лише один курс хіміотерапії коштує 60 тисяч гривень. Родина журналіста таких коштів не має. Тож, рідні друзі, сам Олесь і ми звертаємось по допомогу до вас. Кожна гривня, 10 або 50 – це вже крок до одужання. Реквізити, на які можна приказати гроші, ви зараз бачите на екрані. Також цю інформацію можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо».